Так, 15 жовтня, приїхав до знайомих, зараз груші знімаємо. Зараз покажу такі груші, от, і хочемо визначити сорт. Значить, крупні, 500 грам, і дуже, терпка, да, і дуже такі тверді. А ну, зараз оце на сонечко. От такі груші, ну, грам по 600, мабуть. Ну, це взагалі красуня. От, а ну, якщо хтось зможе підказати, ну, можливо, бере якась. Отака груша пізня. До Нового року ще трипка. Це, можливо, до весни лежить. Так що чекаю вашої поради.